незабаром Великдень. Отже, особлива атмосфера та спокій цього свята вкупі з чудовою весняною погодою зроблять вихідні незабутніми. Ми, як завжди, підготували для вас підбірку найцікавіших івентів вихідних, котрі допоможуть вам забути про побутові негаразди та віднайти рівновагу. У кінотеатрах ви побачите фантастичний пригодницький фільм легендарного режисера Стівена Спілберга. Першому гравцю приготуватися, який перенесе вас у 2045 рік, де майже все населення на межі відчаю захоче пограти у віртуальну гру геніального мільярдера Джеймса Холідея, першим дістатися до ретельно захованого пасхального яйця та отримати в нагороду його неймовірне багатство. Кримінальний трилер американського режисера Елая Рота «Жага смерті», де хірург Пол Керсі вирішить помститися бандитам в Чикаго за вбивство своєї дружини та доньки. Родинну комедію Віла Глака «Кролик Петрик», комедійну анімацію від режисера Олега Маламужа «Викрадена принцеса Руслан та Людмила» та багато іншого. 8 квітня в парку відпочинку та розваг імені Максима Горького відбудеться традиційне свято «Пасхальні візерунки», виступи народних колективів, ляльковий спектакль, майстер-класи з різноманітних ремесел, тематичні ігри та конкурси. Все це заплановано тут на честь свята Воскресіння Христова. 7 квітня в будинку Алчевських для харків'ян та гостей міста виступить зірка світової музики, композитор та аранжувальник Аркадій Шевклопер разом з молодіжним академічним симфонічним оркестром «Слобожанський». Нова концертна програма під назвою «Діалоги з оркестром» – це інтерпретація музики різних стилів, жанрів та епох, а також авторські композиції. Також 7 квітня в музичному просторі «Пробка» харків'яни матимуть змогу насолодитися найкращими хітами Ляпіса Трубецького від харківського кавер-гурту «Dream West». Цікава та насичена святкова програма чекає на харків'ян в місцевому екопарку вже 8 квітня. Саме тут, на свято Великодня, всі охочі матимуть змогу безкоштовно посмакувати свіжими та смачними пасками. А на території соціально-гуманітарного мультикомплексу можна буде й освятити Великодній кошик. О 10-й годині це зробить священник зі свято-успенського храму селища Солоницівка. Крім цього, на вас чекає велика концертна програма, майстер-класи з виготовлення великодніх листівок, настільні ігри, ізо-студія на природі, великодній вернісаж, танцювальне шоу-вітання та атракціон «Монета на щастя». Святковий вікенд в Харківському національному театрі опери та балету імені Лисенка ознаменується балетною постановою «Білосніжка і сім гномів» з музичним супроводом польського композитора Богдана Павловського, за сюжетом знаменитої казки і популярного мультфільму Уолта Діснея та класичним спектаклем «Лебедине озеро». Це була добірка найяскравіших івентів вікенду. Плануйте свій відпочинок разом з командою «Інформбюро».